Професійний боєць ММА з Одеси Олена Колесник застрягла в Таїланді в очікуванні профбоїв. Спортсменка перебуває на Пхукеті протягом всього карантину. Коли саме відбудуться турніри, поки не зрозуміло. На заваді пандемія коронавірусу. Бійці чекають відкриття сезону та нових поєдинків, які попередньо заплановані на липень. От UFC мене розділяє один бой. Отделяет один бой, поэтому, к сожалению, на данный момент как Китай, так страны Азии, страны Европы являются закрытые. За словами Колесника, у Таїланді введено суворий карантин. Острів Пхукет досі ізольований для туристів. Через відсутність відвідувачів там закриваються кафе та готелі. Натомість вже більше місяця тут не фіксували жодного випадку захворювання на COVID-19. Что хочу сказать, по статистике Пхукет сейчас одно из самых безопасных мест, потому что уже на протяжении месяца, а то и более, у нас ни одного зараженного нет. Щоб в'їхати на територію України, потрібно мати довідку про підтвердження негативного результату на коронавірус, довідку про наявність $100 000 на власному рахунку, щоб у разі необхідності мати можливість оплатити лікування від COVID-19. А ось виїхати з Таїланду набагато складніше. Если вы хотите вылететь из Пхукета, вам придется 22 часа ехать на автобусе, вот, и до Бангкока. Прямых рейсов как не было, так и нет. Был 21 числа рейс запущен МАУ, билеты были тут же раскуплены, вот, это пока был последний эвакуационный рейс.